Это самолет. Ты уверена? Куда он падает-то? А падает літак прямісінько у пекло разом з ватажком ПВК «Вагнер» і Євгеном Пригожиним. Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД, делает Россию еще более великой. Це сталося 23 серпня. Там балон кольчайся ведет. І от напередодні слідчий комітет Росії таки підтвердив смерть Пригожина. Відомство заявило, що особи всіх 10 загиблих, включаючи 3 членів екіпажу, при авіакатастрофі в Тверській області встановлено. Вони відповідають списку, заявленому у польотному листі. Предположення, я тобі скажу одне. Це був металічний хлопок. Раніше повідомлялося, що у списку пасажирів приватного літака числяться сам Пригожин і один із командирів ПВК Дмитро Уткін із позивним «Вагнер». Кремль, звісно, від причетності російської влади до авіакатастрофи відхрестився. Якщо там знаходилися, вроде первичні дані говорять про те, що там знаходились і сотрудники компанії Вагнер, хотів би відмітити, що це люди, які внесли существенний вклад в наше общее діло боротьби з неонацистським режимом на Україні. Ми об этом помним, знаємо і не забудемо. І вже сьогодні бункер не вимагає від вагнерівців скласти присягу на вірність. Много разговоров идет о том, чем будет заниматься Вагнер в данной ситуации. Мы скажем одно. Мы уже стартуем. Ждите нас. А як думаєте ви, чи вдасться Путіну таким чином уникнути нових заколотів? Будь ласка, діліться своїми думками під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал. Команда проєкту «Україна сьогодні» працює для вас.